Всім привіт! Мене звати Анастасія Хаїд. Я продакт-менеджер та бізнес-аналітик з понад 5-річним досвідом у продуктовій фінтек-компанії. Я щиро запрошую вас долучитися до нашого нового курсу від Lemberg AI PM School, де я буду лектором. У сучасному світі IT-фахівці мають бути на крок попереду та мають вміти впроваджувати новітні технології у свою щоденну роботу. На курсі я розповім, як інтегрувати штучний інтелект у бізнес-аналіз, як за його допомогою працювати зі стейкхолдерами, навіть зі складними стейкхолдерами, і як максимально ефективно фасилітувати зустрічі. Ви отримуєте знання, які допоможуть вам впевнено використовувати інноваційні інструменти для вирішення щоденних завдань. Приєднуйтесь до нашого курсу, щоб не відставати від трендів та знати, як використовувати штучний інтелект в своїй щоденній роботі. До зустрічі на курсі! Приєднуйтесь до нас у Lemberg AI PM School.